Російські окупанти ввечері та вночі атакували Нікопольщину. Як розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, по райцентру та Червоногригорівській громаді ворог завдав ударів дроном, а по Мирівській громаді гатив з важкої артилерії. У результаті атаки противника був понівечений приватний будинок, люди залишилися неушкоджені. У Дніпровському районі пролунав вибух, там ворог гатив по інфраструктурному об'єкту і наслідки ворожої атаки уточнюються. Також чиновник додав, що у Дніпрі до лікарів звернулася ще одна жінка, поранена через падіння уламків ракети напередодні. Таким чином, кількість постраждалих в області склала 13 людей, серед них одна дитина. Тут йде та гори землі. Туалет у сусідки, смотрите, нету. У мене теж дочку. Ви будете к ним йти, до сусідів? Вже вона розкаже. Зранку російські війська вдарили по центру Слов'янська. Посеред проїжджої частини утворилася вирва, заповнена водою. У багатоповерхівках поруч вибиті вікна. Попередньо жертв немає. Недобрий ранок сьогодні у Слов'янську. Приблизно в 7 ранку місто обстріляли. Ракета, влучання в центральну частину міста, вулиця Поштова. Тримаємось, ми разом, бережіть себе. Одна жінка загинула внаслідок ворожого обстрілу Васильівського району. Одного чоловіка поранено під час артобстрілу росіянами Гуляйполя. Впродовж доби окупанти 400 разів били по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 7 населених пунктів. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Війська РФ здійснили один авіаційний удар по малій Токмачці. 144 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. 15 обстрілів РСЗВ накрили Малу Токмачку та Роботину. 240 артобстрілів завдано по території області. Надійшло одне повідомлення про руйнування житла. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Пошкоджено житлові будинки, автомобілі та господарчі споруди. У селі Мала Вовча Чугуївського району внаслідок скидання боєприпасів з дрона загинула 57-річна жінка. Минулої доби противник обстрілював Херсонщину та місто Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено 3 багатоповерхівки та 15 приватних будинків. Були зафіксовані влучання в об'єкт критичної інфраструктури та газогони. Виток газу перекрито. Пожежі та загроз немає. Через російську агресію 3 людини дістали поранення.